Грецька влада вирішила скасувати зарплати для священнослужителів. Раніше на отримання майже 10 тисяч паноців Греція витрачала 200 мільйонів євро на рік, бо вони значилися в паперах держслужбовцями. Відтепер отримання церковного персоналу забезпечуватиме спеціальний фонд. Туди не надходитиме субсидія з бюджету, а її вже розподілятиме між батюшками церкви. Натомість держава зможе користуватися церковною нерухомістю. Таку угоду уклав грецький уряд, парламент та церковні лідери. Попри це, деякі зі священників уже заявили, що не дозволять позбавити їх статуса держслужбовців.